Мікрофонна стійка безпеки SH2RN – це стійка типу пряма, підлогова з системою регулювання висоти. Форма дозволяє економити багато простору, регульована по висоті від 100 до 166 см. Розміри 140 на 8 на 8 см, вага 3,5 кг, колір чорний. Надійна металева стійка основа дозволяє добре зафіксувати стійку на підлозі. Підійде для лідер-вокаліста без інструмента, особливо зручна для застосування у маленьких приміщеннях.